Ми зустріли одну, можливо, з таких характерніших рис нашої академічної спільноти, про яку я вже казав, це консерватизм, який дуже легко описати в словосполученні, значить, я вимагаю реформ, але лише не на моєму городі. Тобто я буду голосити на кожному кроці про те, що реформ в країні немає, нам потрібні зміни і так далі, так далі. Якщо ми підходимо до реформ, всі намагаються одразу так відмежуватися, сказати «да-да-да, реформи у сусідів, у мене все тримаємо як було, як є». Небажання будь-яких змін і намагання зберегти статус-кво у певних представників київських вищих навчальних закладів передусім блокує рішення, наприклад, з переліком галузей. І це вже триває досить довго. Без переліку нових галузей ми не можемо підійти до переліку спеціальностей, так, про які я сказав, яких має бути менше. Без переліку спеціальностей ми не можемо підійти до стандартів. Без стандартів ми не можемо запустити процес акредитації нових програм згідно з цими стандартами. Акредитацію ми ще не можемо запустити, тому що немає Національного агентства забезпечення якості вищої освіти. На початку ланцюжка процес не запущено, тобто він блокується на початку, і весь ланцюжок ми не можемо послідовно по цьому йти. Я вже збився з ніг всім пояснювати. Слухайте, якщо комусь не очевидно, що програми, дисципліни, які були обов'язковими, ці історія України, історія української культури, філософія, українська мова, іноземна, там ще були цикли, з яких треба вибирати, та етика, політологія, обов'язкова безпека життєдіяльності, та патрологія, соціологія. Якщо, тобто, має бути всім зрозуміло, що ці програми мають бути змінені. Питання в тому, чи ви їх будете там залишати чи не залишати на обов'язкові, чи переводити на вибіркові для решти. Це другорядне. Перше питання, ви їх по замовчуванню маєте змінити. Це нонсенс. Це просто, це, я не знаю. Я вчора на Фейсбуці навів приклад базової програми історії України. Ви за 18 занять проходите 30 століть історії України, яка нагадує більше вам шкільний курс, де ви просто-напросто пишете на самостійній роботі домашні завдання, таблички заповнюєте, пишете реферати, які в точ-в-точ повторюють семінарські теми. Все це читається з Вікіпедії, і ось ви за 18 занять, ви знавець історії України, при тому, що це на першому курсі, і ви тільки що зі школи, де протягом 7 років у вас була ця історія України. Те ж саме. Так. А викладач, який викладав, наприклад, цю дисципліну, він здатний переформатувати цей курс? Ну, ось, питання, хто буде переформатовувати? Хтось в міністерстві чи якісь зовнішні? В університеті. Саме в університеті. Так, в університеті. А хто перевірятиме? Тобто вони ж можуть нічого не переформатовувати, назвати методичку по-новому? А їх теж зобов'язує. Тобто вони беруть на себе відповідальність, що вони пропонують ось такий от курс. Я не маю ілюзії, що результати ми побачимо там через років 5-6, але ось через років 5-6, коли абітурієнти будуть вибирати університети, а у нас університети будуть змушені більш детальніше писати і про зміст своїх програм, і власне мати і на своїх сайтах незалежну оцінку цих програм, то неодмінно університети відчують на собі результат. Абітурієнт, який побачить ось цей тут шкільний курс, який він пройшов щойно в школі, він, я не знаю, чи загориться бажанням вступати в цей університет. Якби функцію контролю будуть виконувати самі студенти, які будуть обирати собі вищі. І за студентів будуть приходити гроші, так виходить? Функція контролю покладена буде на Національне агентство забезпечення якості, причому цей контроль буде на етапі акредитації. Це тоді, коли вуз отримує фактично сертифікат певної спеціальності і може діяти за ним. Плюс будуть щорічні ось ці от незалежні зрізи, як би це краще описати,
Найближчою категорією, яку ми знаємо з власного досвіду, є зовнішнє незалежне оцінювання, та, яке проходять випускники школи.